Нарешті доїхав до полонини Малиновище. Їхав 2 години від водоспаду. Це ось така місцина. Багато років тому тут був підготовчий учбовий табір воїнів УПА. Так, а я зараз прямую от туди. Це спуск в напрямку Ванявського водоспаду. І подивлюсь, можливо, я спущусь до Замлецького водоспаду, можливо, до Манявського. Якщо спущусь взагалі, я тут перший раз їду цим маршрутом. Має бути досить цікаво, бо завжди цікаво, коли вперше їдеш маршрутом якимось. На початку спуску ось така заболочена місцевість. Дуже сподіваюся, що далі такого не буде. У мене зараз не так багато часу. Йде досить різкий скид висоти. Складає в ухах. Покриття, ґрунт, гравію нема.
неприємна секція. Спуск. Мокрий ґрунт. З каменями. Надто великі камені. Тут треба пройтись. Мені здається, що дуже близько вже Манявський водоспад. Але якщо буде дорога на Замлицький водоспад, то я поїду нею. Ось, по карті сюди це на Манявський водоспад. А ми поїдемо сюди. Так, дві дороги. Фу, навіть не знаю, треба глянути карту. Але здається, що прямо. Майже як на Сивулі. Камені. Тут бачите, не просто йде. Але для різноманіття трек цікавий. Дивіться, яка стіна. Я би могла стежка трішки ширша. Можемо було їхати. Можливо, краще було б повертати туди наліво. Там машини хоч якось розкатали.
Вон, бачите? Три каскади.